Band Open Games – відбірковий етап. Воркаут 19-2. Воркаут складається з наступних вправ. Кластер, виходи на перекладину, фронтальні бурпі через штангу. Кришка по часу – 6 хвилин. На початку кожної спроби ви маєте виконати виходи на перекладину та фронтальні бурпі через штангу. Після цього перейти до виконання кластеру. Ваш результат – це максимальна піднята вага кластера. Вся детальна інформація щодо стандартів для категорії Elite, RX, Scaled, Masters знаходиться в протоколі воркаута 19.2.